армії потрібне поповнення. Людей, яких мобілізують, їм потрібна повага. Потрібно процеси ставити так, щоб служба в армії не виглядала покаранням. Вибачте, але коли тебе на вулиці просто пакують в бус, везуть ТЦК, і завтра ти вже йдеш в учебку, повага полягає в тому, що треба дати людині час закрити свої справи. Ну, ми всі дорослі люди. Є сім'ї, є діти, є обов'язок, там, батька перед своєю родиною. Дайте людині тиждень. Ну, купа людей є, які кажуть, дадуть повістку, я піду. Але дайте мені час закрити справи. В когось якийсь кредит треба може закрити, якісь борги роздати, пін-коди від карток переписати, паролі якісь дати. Перепрошую, заповіт написати нотаріально, завірити, бо ти йдеш на війну, ти не знаєш, ти повернешся чи ні. На це треба час. Дайте його людям. Ну, слово гідність не повинно вивітрюватися тільки тому, що війна. Навпаки, воно має бути загострене.